Є глиняний будинок 59-го року з великими каменями, білі фундаменти. Чи можна добудувати повноцінний дим в притул і оформити як реконструкцію офіційно? Миколо, ви можете оформити документи на реконструкцію вашого будинку, знести старий і в то, на тому ж самому місці, в тому ж самому п'ятні, котре ви согласуєте зі своєю архітектурою, збудувати новий будинок. Але не займатися оцією хрінью. Розумієте? Ну не треба цим займатися, хлопці, дівчата. Старі будинки, вони морально вже все, вони застарілі. Вони не виконують своїх функцій. В них немає гідроізоляції, в них велика сирість, вони промерзають. Там, коли починаєш на це все дивитися, і щоб його довести до ладу, то його дешевше демонтувати. Я коли робив розрахунок кошторису по реконструкції будинку, мені самому було цікаво, де та грань раціональної реконструкції. Так ось, якщо у вас старий будинок зі слабким фундаментом, вологі внутрі, то виходить так, що коли у нас є будинок двохетажний або будинок одноетажний, виходить так, що фундамент потрібно реконструювати, підсилити, зробити гідроізоляцію, відсічки там і так далі. Дах частіше за все треба повністю переробити. Чому? Тому що там або дерево в плохому стані, або воно все покорьожене, перекесабенене, або хочуть зробити мансардний поверх, наприклад, да, реконструкцію зробити. Ось, або там якісь ломані такі от, боже, або якісь там вальмові такі от покрівлі, котрі морально теж вже застарілі, і треба їх переробити, там якось облагородити. Потім потрібно вам обов'язково зробити утеплення цього будинку, а якщо є тріщини, то потрібно зробити монолітні пояса з захватками. І ось виходить, що коли рахуєш кошторис, то економічно виходиш на нуль економічно. Тільки тоді, коли це двоповерхова будівля з цегли. Все. От тоді в нуль. В нуль, це що я маю на увазі? Побудувати ось такої, блін, зараз я так з розмаху. Побудувати ось такий будинок, новий, теплий, з гідроізоляціями, з сучасним плануванням, тому що тут же ж перегородки, ви ж теж всі під снос, тому що там планування не сучасне. Теж треба демонтувати. А частіше ще дерев'яне перекриття, то їх частіше замінюють на залізобетонні, а тут же нові. То ось оцей будинок і оцей будинок по кошторису однакові виходять. А ось цей в убиток. Так от, побудувати оцей будинок ви два будівельних сезони максимум, а оцей будинок, ну, це ще треба так, постаратися в два сезони вложитися, а так три, це так точно. Розумієте? Але коли все ж таки беруть оцей варіант, коли будинок збудований батьком, розумієте? Тоді як пам'ять, як будинок за історією, так, добудовують, прибудовують, реконструюють, утеплюють там і так далі. Але це вже сімейна реліквія. Ось тоді воно має значення. Якщо немає оцієї емоційної прив'язки, і побудуйте новий будинок.